На часі тема дня. Добрий вечір. 19 травня новим головою Хмельницької обласної державної адміністрації призначено Вадима Лозового. І це його перше інтерв'ю на новій посаді. Вітаємо вас у студії Суспільного. Добрий вечір, Олена. Добрий вечір, Хмельниччина. Добрий вечір, хмельничани. Пане Вадиме, ви киянин, на відміну від ваших попередників, принаймні три останніх були уродженцями Хмельниччини. А з нашим краєм вас пов'язує політична діяльність, а більше в інформаційній довідці. Вадим Лозовий народився у 1971 році у Києві. У 2007 році закінчив магістратуру Українського державного університету харчових технологій за спеціальністю економіка та право. З 1994 року працював товарознавцем закритого акціонерного товариства «Фірма Сантехніка». У 1998 році обійняв посаду директора цього ж товариства. З 2004 по 2007 роки – комерційний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Цермет АГС». З 2007 по 2011 рік – директор у різних гіпермаркетах мережі товариства з обмеженою відповідальністю «Епіцентр К». З 2011 по 2015 роки – виконуючий обов'язки регіонального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Епіцентр К». З листопада 2015 року – депутат Хмельницької обласної ради. З 1 березня 2017 року – голова депутатської фракції партії «За конкретні справи» у Хмельницькій облраді. З 19 травня 2018 року – голова Хмельницької обласної державної адміністрації. Позапартійний, одружений, має двох доньок. Шановні глядачі, ви маєте нагоду долучитися до розмови із головою обласної державної адміністрації. Можете писати коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук або телефонувати нам у студію. Пане Вадиме, як бачили із довідки, ви маєте досвід роботи у комерційних структурах. Скажіть, чим на новій посаді плануєте компенсувати відсутність досвіду у державних органах влади? Ну, щоб сказати, що досвід у державних органах влади взагалі відсутній, це стосовно практики, так, але якщо розглянути питання більш глибоко, то я є депутатом з 15-го року і по своїй діяльності депутатській мав можливість працювати як з головами ОДА, з головами ОТГ і депутатським корпусом, ну і, звісно, що з людьми. І певні висновки для себе робити. Певні висновки. Другий момент, що це також системна робота, і ви маєте розуміти. Тобто я маю досвід сьогодні роботи і з персоналом, і маю досвід роботи в системі. Це була інша система, але не менш з тим, в принципі, коли ти системно вмієш працювати, то ти це можеш залучити і на інших, скажімо. І знову ж таки, як видно з довідки, довгий час керували гіпермаркетами «Епіцентр», отже співпрацювали з нардепом Олександром Герегою і фракцією політичної партії, якого за конкретні справи очолюєте в обласній раді. Наскільки ці складові вплинули на ваше призначення? Відверто кажучи, звісно, що вплинули. Для мене честь то, що саме мені випала честь сьогодні очолювати область. Да. І саме роботі, можливо, нашої політичної сили, фракції, який засновник є Олександр Герега, це не є таємницею, нам досяглося все-таки отримати довіру людей, да, щоб нас почули і вище, які справи ми робимо і що ми робимо для Хмельниччини. Тому, можливо, це і був якраз поштовх для прийняття такого рішення. А чому залишаєтесь позапартійним? Чому залишаюсь позапартійним? Знаєте, а сьогодні, наприклад, в ситуації, яка склалась, то взагалі-то очільник області має бути абсолютно аполітичним. Це моє таке бачення. 17 травня у темі дня йшлося стосовно відставки Олександра Корнійчука, і експерти розглядали варіанти й мотиви призначення нового голови ОДА. Одну з ймовірних версій розвитку подій тоді озвучила заслужена журналістка України Світлана Кабаченська. Давайте послухаємо. Петро Порошенко сьогодні один з шести найбільших землевласників в Україні. Олександр Герега сьогодні фактично один з найбільших, якщо не найбільших землевласників у Хмельницькій області. Закону про продаж землі сьогодні в нас немає. Наступні роки, звичайно, принесуть десь, мабуть, цей закон. Але у цих людей вже будуть свої особисті інтереси. Не державні, а саме особисті. Інформація стосовно цього, я не знаю, скажімо, наскільки там Петро Олексійович сьогодні там є одним з найбільших. Ну то, що Герега не є сьогодні одним з найбільших власників землі, чи власників ми не можемо сказати, тому що ви знаєте, да, ринку землі нема, тому
Він орендує землю, чи навіть не він, а підприємство, яке він там заснував. Тому не можна сказати, що Герега сьогодні має найбільший банк землі. Це не є правда. А стосовно земельної доктрини, яку, скажімо, впровадив Герега в області, це є правда. І сьогодні, я не пам'ятаю, чи 2-3 роки тому заснували компанію «Агра-2012», я думаю, що про яку йдеться якраз. І саме ця компанія ввела доктрину. Сьогодні пайовик має можливість отримати не ті 2-3%, і це є правда, а 10% орендної плати, розумієте, і плюс соціальна угода, що сьогодні суттєво покращило умови співпраці орендаря і орендодавця, і що сьогодні вивела, наприклад, Хмельницьку область в найкращі показники. І все ж таки, якщо є питання зацікавленості у землі, то більше, як запитувала журналіст, буде більша схильність все ж таки лобіювати питання якісь особисті, більш ніж державницькі? Не може бути особисті питання над державними. Це абсолютно моя точка зору. Скільки разів зустрічались із президентом до призначення і після? Ви знаєте, відповім коротко. Хотілося б, звісно, більше. І маю надію, що ці зустрічі тепер уже будуть частіше. Яким нині є рейтинг президента в області і як плануєте його змінювати? Для того, щоб сказати, який рейтинг, я можу, сказати так, що, можливо, він сьогодні не такий, як би нам хотілося, да? Але працювати над цим, сумлінно працювати і доносити, саме головне, чому сьогодні рейтинг там не настільки високий, що сьогодні інформація до людей не доходить в тому вигляді, яке має бути. Да? Тобто сьогодні є дуже багато позитивних перетворень в нашому житті. Да? Є дуже багато, скажімо так, програм, є дуже багато різних і урядових програм, які сьогодні затверджені, які сьогодні дають можливість розвитку нашої області. Тому цю інформацію, наприклад, очільники районів, очільники ОТГ сьогодні не доносять, можливо, що чому ми сьогодні розглядаємо і створили ці ОТГ, які є потужними, да? Які сьогодні набирають оберти, які сьогодні мають можливість розвивати громади. Це все завдяки програмам президента і уряду. Да? Сьогодні є дуже хороші реформи, і дуже багато програм, ще розкажу, уряду, які сьогодні дозволяють нам розвинути і область. Кошти регіонального ДФРР. Сьогодні, наприклад, я можу сказати, що з 2017 року ми, наша область, щоб ви знали, отримала 172 мільйона тільки на будівництво і реконструкцію амбулаторій. На сьогоднішній день не побудовано, не відреконструйовано жодної. Нова українська школа – це теж хороша реформа. Про неї хтось каже, про неї ніхто не каже. Ну, до речі, ми в наших ефірах не раз про це говорили, і про одне, і про інше. І це ті речі, які саме запровадив президент України, да? Саме запровадив уряд України, і які мають підтримуватися головами, які мають доноситись до людей. Але, на жаль, сьогодні цього не відбувається. Тому рейтинг був би набагато вищий. І я вам хочу сказати, що завдяки тільки Петру Олексійовичу, нашому президенту, сьогодні на належному рівні військо українське, сьогодні захист України, сьогодні на міжнародній площадці. Скажіть, будь ласка, який ще президент настільки достойно представляв Україну на міжнародних площадках? Ви вже починаєте піднімати рейтинг президента, але сьогодні ми про інше. Ми повертаємося в нашу область. І координатор руху «Чесно» Олег Черненко проаналізував вашу декларацію. Давайте його послухаємо. Давайте. Є дохід там близько 31 тисячі в місяць заробляв. Вадим Миколайович, це нормально, як для керівника такої великої організації. Стосовно нерухомості. Нерухомості багато земельних ділянок, але більшість в Києві, так само і квартири в Києві. Тобто тут у Хмельницькому немає нерухомості. Цікаво, до речі, де буде жити наш, де живе вже наш голова адміністрації. Стосовно доходів, також цікаво, що немає рахунків в банках. Є лише готівкові кошти, тобто там сума в доларах, 10 тисяч доларів і 150 тисяч гривень. Тобто цікаво, чому гроші не в банку.
Тож, де живете і чому гроші не в банку? Давайте спочатку про гроші чи де живу. Як вам зручно? Ну, дивіться, гроші не в банку, тому що, як зазначив Олег, ну, по-перше, та нерухомість, яка в мене вже на сьогоднішній день існує, да, ці кошти я заробляв і вкладав саме в нерухомість. У мене, ви знаєте, дві доньки росте, тому це питання і забезпечення їх житлом, і у мене непоганий там заміський будинок, площа 280 метрів квадратних, він знаходиться в місті Вишгород. Це також дуже серйозні потужні інвестиції, тобто для будівництва. Ми сьогодні знаємо, що це не копійчані справи і так далі. Ну, якось, знаєте, облаштовував своє життя для того, щоб воно було і моїм дітям комфортно, і мені. Це основне. Тому кошти не заморажую. У мене був банківський рахунок, і згоріло біля 70 тисяч доларів. Це були, це, знаєте, це перший раз, коли я довірився банкам, і коли вони мене в житті у мене не було, бо це був один рахунок і так далі. І потім, після того, як уже згоріли ці кошти, я більше банкам не довіряю, а саме вкладаю більше в нерухомість. В Хмельницькому в нерухомість вже почали вкладати? Я не почав вкладати в Хмельницькому в нерухомість. Я сьогодні орендую двохкімнатну квартиру. Вона досить, скажімо, скромна. І повірте, це не основна задача для мене сьогодні. Основною, а основна? Основною задачою все-таки є ті задачі, які мені окреслив президент України, да, це в першу чергу економічний зріст Хмельницької області, да, соціальні питання, які є справді у людей. Розумієте, я сьогодні десь самодостатня людина, заробивши на бізнесі свої кошти, і я собі можу дозволити, щоб все-таки перейматись проблемами людей, перейматись проблемами області, сьогодні тут на своєму робочому місці. Тому, да, я ж кажу, головною метою, головною – це повернення довіри до влади, головна мета. Тому що сьогодні, повірте, є ще багато речей, які не відбуваються, але мають відбуватись. Люди на місцях мають працювати. І це саме головне. І от ті очільники районів, вони мають працювати з людьми. Люди мають знати, що є влада, люди мають знати, що є поліція, люди мають знати, що є МЧС, які їм справді допоможуть. Ви вже з усіма познайомилися очільниками районів і є бажання з кимось попрощатися із них? Дивіться, стосовно очільників районів, звісно, що я провів уже нараду, це була відкрита нарада як голови РДА, так і ОТГ. Ми вже напрацювали певні план роботи. Є питання, знов-таки, які мене сьогодні дуже турбують. Це і школа, і ФАПи, і амбулаторії. Тобто, я знов-таки кажу, це ті кошти з ДФРР, які ми сьогодні не освоїмо, на жаль. Це і дороги, ви знаєте, що я взяв контроль над виконанням робіт, над графіком виконання робіт, і саме головне – якість. Уже потім ми візьмемо курс на дотримання правил дорожнього руху, тобто перевантаження і контроль за використанням цих доріг. Але сьогодні ми маємо в графіку здати ті ділянки. І Володимир Борисович, який приїжджав, ви знаєте, також контролює це питання. Воно у нього на жорсткому, можна сказати, контролю. Ви знаєте, що є дороги, які вже зробив уряд Гройсмана, і є дороги, які має зробити уряд Гройсмана. А у нас про дороги буде взагалі окрема розмова. Ну, хорошо. Стосовно голів РДА, ви з усіма познайомились, чи є бажання з кимось попрощатись? Дивіться, оцінку головам РДА я сьогодні, ну, актуальну, я би сказав, не можу дати. Мені треба ще допрацювати. Але головним меседжем, який я отримую, це якраз зустріч з людьми. Це виїзні... От, ви почали здійснювати уже виїзні зустрічі, були в Донецькому районі. От ви йдете за планом, розробленим для попередників, чи якісь корективи свої вносите? Я хочу, щоб люди зрозуміли. Розумієте, коли міняється очільник області, це не означає, що має зупинитись якесь життя. Тобто є плани. Люди розраховували на зустріч з головою. Вони прийшли на цю зустріч. Я не можу просто підвести людей, не приїхавши і не зрозумівши їх проблеми. А яким чином можна вивчити проблему? Ви думаєте, кожен зайде в кабінет сьогодні, хоча я ж кажу, двері відкриті і приймальня працює, ну, відверто до 20-ї години це мінімум. Ми маємо йти до людей і маємо з ними спілкуватись, і просто тоді ми дізнаємось суть проблеми. Бо деякі, на жаль,
проблеми замовчують. Пане Вадиме, одне із перших ваших розпоряджень – це від 24 травня про затвердження розміру щомісячної готівкової виплати для надання пільг оплати за проїзд. Її розмір становить 103 гривні 75 копійок, це на місяць. Угу. Стільки для порівняння коштує автобусний квиток з Білогір'я до Хмельницького. Угу. Якою бачите практичну реалізацію цього розпорядження? А практична реалізація, тобто дивіться, ну тут дуже, дуже все просто. Да? Є розпорядження, яке ми маємо виконувати. Да? Я, як, скажімо, тепер службовець, так, маю виконувати розпорядження. Але це не означає, що це доктрина, яку не можна змінити. Сьогодні депутати ОТГ, районних рад мають визначити, яким вони йдуть шляхом. Або компенсація, або вони продовжують працювати на тих самих умовах, які це були. Я сьогодні мав зустріч уже, до мене приходили громадські організації з цього питання, і ми це питання піднімали. Тому, я ж кажу, це вже далі на розгляд депутатів районних і місцевих рад. Але ви відчуваєте, що бюджети ОТГ спроможні, наприклад, монетизувати оці от пільги? Ви знаєте, хоча б в такому об'ємі, як от запропоновано? Ну, в такому об'ємі, згідно з формулою, яка подавалась, ну, так. Але я знаю, що цей об'єм набагато більший, і це навантаження, я розумію, що досить велике. Довго нам треба буде чекати цього рішення? Тому що нам сьогодні повідомили, ми обзвонювали голів ОТГ, що ну, практично з усіх, кому ми телефонували, сказали, що у них відповідних рішень ще немає. От скільки ви відводите часу на те, щоб стало зрозуміло, які умови от, пільгового перевезення? Ну, дивіться, це все рівно сесійне питання, тобто вони мають винести по графіку на розгляд сесії. Чим скоріше вони це зроблять, тим зрозуміло, ми отримаємо скоріше відповідь на це питання. Да, а от стосовно громадських організацій, ну, вони не задоволені, ми це розуміємо. Моя порада була простою. Сьогодні є депутатський корпус Хмельницької обласної ради. Будь ласка, готуйте звернення. Якщо депутати вас підтримують, то це звернення далі йде наверх, ну, звернення до уряду, звернення до Кабінету міністрів і так далі. Можливо, це буде скасовано або буде надана інша формула. Угу. І все. Зрозуміло. Про відтік робочої сили з області в одному з наших ефірів повідомив директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Давайте послухаємо. Порівняно з минулим роком, з тим самим періодом, за перший квартал минулого року і перший квартал 2018 року, ми маємо падіння кількості безробітних зареєстрованих, які були в центрі зайнятості, майже на чверть. Майже на чверть, при тому, що вакансій зросло теж майже на чверть. Тих на чверть збільшилось, потреби роботодавців збільшилось, безробітних на чверть зменшилось. Тут дуже багато різних процесів впливає. Це і міграційні процеси, і вони не тільки в Польщу відбуваються, вони відбуваються набагато спектр більший, і навіть внутрішньоміграційні процеси. Тому міграційні процеси, вони були і будуть. Просто вони зараз набрали такого масового характеру, тому що людей заставляє це робити умови роботи, умови оплати праці. Ну, ви як голова ОДА, що тепер маєте з цим робити, з таким відтоком? Ми маємо створювати робочі місця в першу чергу, ми маємо залучати інвестора в другу чергу, ми маємо підтримувати інвестора, який вже сьогодні є, в третю чергу, ми маємо не допустити, скажімо, тиску на бізнес, в четверту чергу. І таким чином ми справді створимо умови для людей, для підприємств, які дадуть робочі місця. Да, це зараз, можливо, я сказав, загально. У нас є перелік підприємств, які вже на сьогоднішній день, до кінця року, мають відкритись і надати там понад 1000 місць. Зрозуміло, можливо, в порівнянні з тою Польщею, про яку було згадано, сьогодні не конкурентно. Але я вам чесно скажу, я проїхав вже підприємство Кам'янець-Подільського. Я планую далі відвідувати. Ми плануємо створити, чи, скажімо, провести круглі столи з бізнесом, з підприємствами, для того, щоб, в першу чергу, сьогодні наша середня зарплата, вона не є такою високою на Хмельниччині, розумієте? Ми маємо підняти цей рівень життя і плати, що дозволить нам
сьогодні залишити фахівців працювати тут. Чи це можливо тільки шляхом от зустрічі і переговорів збільшити зарплату? Якщо не проводити зустрічі перемовини, тому ми не будемо просто розуміти, яким шляхом іти. Якщо ми сьогодні почнемо, наприклад, якісь силові методи застосовувати, це перевірки чи якийсь вплив, ви знаєте, це негативно сприйме бізнес в першу чергу, да? І про якого інвестора ми кажемо, тобто які ми умови створюємо. Ми створюємо собі не дуже гарну репутацію. Люди сьогодні начебто хочуть інвестувати, але ж ви ж знаєте, що вони спочатку перевірять інформацію. Якщо є тиск, якщо нема умов, ну який інвестор буде вкладати кошти? І на завершення, з якою конкретною справою ви б хотіли, щоб вас асоціювали після завершення каденції? Давайте так, стосовно конкретної справи, да, ми трошки пом'якшим, тобто з якою справою? Добре, тому що я сказав, сьогодні займаю позицію аполітичну. Чому аполітично? Тому що саме, знаєте, справедливість має бути на чолі моїх дій. Не може бути з якихось там політичних поглядів до когось предвзяти, а до когось інше відношення. Я вам хочу сказати, що це насправді так співпало. Я мала на увазі не конкретно з назви фракції, яку ви очолюєте, а реальною справою. З якою реальною справою? Стосовно реальних, знаєте, от, чим би мене от, хотілося б, щоб пов'язували, що дійсно вдалося підняти економічний стан, так? Дійсно, якщо кажу, що відкритий, то відкритий. От. Ну і дійсно, щоб сказали, що прогресивний. Розумієте? Тому такі речі мають відбуватись в нашому житті. Тобто прогрес – це головне. Дякую вам, що завітали. Шановні глядачі, ви мали нагоду ближче познайомитись із новим головою Хмельницької обласної державної адміністрації. Всім дякую за увагу. Зустрінемось уже завтра о цій же порі. На все добре.